Розстріляли на очах у малолітньої дитини. На Київщині в Бориспільському районі двоє невідомих у масках убили 44-річного жителя столиці. Ім'я загиблого – Ігор Плекан. Чоловік був у власному авто разом з 7-річним сином, коли в нього поцілили 9 разів. Кілери, переконавшись у смерті батька, наказали дитині, яка дивом не постраждала, відчинити вікно, вилазити з машини та тікати. Хлопчику довелося бігти додому понад 2 кілометри. Дружина загиблого розповідає, що через бізнес її чоловіку неодноразово погрожували. Неоднократно і квартиру нам приносили цвіти, пам'ятальні ленточки, такої записки підсовували. Але він мені говорив, що я не звертала на це на все увагу. Тут факт, що от як би двоє діток залишилось, тут факт, що 7-річний дитина в машині, відео, як його батько вмирав, це просто жорстоко.